На Вінниччині почастішали випадки, коли населення, яке передає адресні посилки на фронт, кладе алкоголь. Останній такий інцидент мало не коштував життя волонтерам із Шаргороду, які везли ці посилки військовим. Про ситуацію розпитаємо у Дмитра Павлюка, бойового волонтера. Пане Дмитре, мої вітання. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, що це була за ситуація і чим вона загрожувала для вас? Ну, ситуація була наступна, що ми волонтери з Шаргороду оперативного їхали до хлопців в зону бойових дій, везли їм адресні передачки, везли їм необхідні речі, які там необхідні. І, на жаль, одних із коробок знайшли алкоголь. Везли багато вантажу, там було близько там, 2 тонн. Коробок було багато, і десь хтось хотів схитрити і передати своїм, скажімо так, рідним, які воюють за нас, за Україну, цей небезпечний на тій території алкоголь. Розкажіть, будь ласка, як часто доводиться знаходити ось такі посилки, чи часто вони трапляються? І якщо говорити про цю ситуацію, яка трапилася з вами, наскільки вона, можливо, вплинула на те, що ви доставляли, затримала вас? І, знову ж таки, в чому була небезпека безпосередньо для вас? Ну, небезпека безпосередньо для нас, як волонтерів, в першу чергу, що продаж алкоголю, наскільки всі знають, в Донецькій та Луганській області заборонений. Тобто я вважаю, що це вже було б як мародерство і підчиняти на небезпеку наших воїнів, які нас захищають. Затримало нас, звісно, по часу, тому що 2 автомобіля їхало, і потрібно було всі 2 автомобіля вигружати, перегружати уже, скажімо так, в зоні бойових дій, там, де не потрібно витрачати час на такі речі, як ще раз перевіряти, запаковувати, вигружати. Потрібно було б їх доставляти вже безпосередньо до наших бійців. Скажіть, будь ласка, які вимоги до адресної посилки, можливо, щоб у майбутнього таких ситуацій не траплялось? Вимогу, в першу чергу, ніякого алкоголю, заборонених речей просимо не передавати. Тільки необхідні речі, які потрібно там бійцям. Тому що на нас лежить відповідальність, що ми їм доставляємо. Потрібно нам проявляти уважність, коли ми перевіряємо ці коробки. Зараз ті люди, які передавали їх минулого разу, були, ми їх знаємо. І вже, скажімо так, не частково перевіряємо, а вже всі посилки перевіряємо, тому що не потрібно гаяти часу, буде в зоні бойових дій, коли їх будемо передавати, щоб нас перевіряли ще додатково. На завершення ще одне питання. Скажіть, будь ласка, чого потребують зараз бійці? Якщо хтось захоче допомогти вам доєднатися для того, щоб підтримати бійців, куди звертатися? Куди звертатися? В нас є Шаргород оперативна група Фейсбуці, можна долучатися до неї. Великий класний колектив, який працює. Ми буквально вчора повернулися з такої поїздки, сьогодні вже на роботі працюємо, також потрібно для себе. Їздимо в зону бойових дій, їм необхідно зараз, і не тільки зараз, і постійно, зараз осінь, противовірусні ліки, теплі речі, форма, взуття. Все потрібно для наших бійців. Будемо старатись. Так що Шаргород оперативний, підписуйтесь. Раді допомогти всім. Дуже дякуємо, що допомагаєте бійцям. Бережіть себе. На все добре. Дякую, на все добре. А я нагадаю, що у нас на зв'язку був Дмитро Павлюк, бойовий волонтер, який допомагає нашим бійцям і возить волонтерську допомогу. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.